Напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці в родинне коло зібралося два села, як сусіди близькі – це Черемха з Липовцем із Польщі, що завітали у наші краї. За добрими християнськими традиціями відбулась молебень біля пам'ятника «Родинне дерево» у Золочеві. У молебені взяли участь не тільки члени суспільно-культурної організації «Родинне дерево», але і громадськість міста. Продовжили урочистості у малому залі Народного дому, де відбувся захід під назвою «Моє село Лемківське». Нагадаємо, що пам'ятник «Родинне дерево» освячено 24 жовтня 2010 року. Даний пам'ятник споруджено суспільно-культурною громадською організацією українців, депортованих у 1944-1947 роках із Лемківщини, Любачівщини, Надсяння, Підляща, Холмщини.